Привіт усім! Ми не змусили вас довго чекати. І знову на Music Box чергова порція найгарячіших новин шоу-бізнесу. Що найцікавішого відбулося у світі зірок за останню добу? Music Box News підготували порцію цікавих новин. Мене звати Роман Міхно. Ми розпочинаємо, і сьогодні ви дізнаєтесь про подробиці приватного життя відомої актриси Гвінет Пелтроу. Коли відбудеться українська прем'єра фільму, який бореться у 5 номінаціях за премію «Оскар», та хто із голівудських зірок очікує на поповнення. Нещодавно голівудська актриса Гвінет Пелтроу під час участі у популярному шоу Говарда Стерна розповіла подробиці свого особистого життя з Бредом Піттом та Беном Афліком. Актриса пригадала ті часи, коли у неї був шалений роман, і вона була заручена з Бредом Піттом. Гвінет зізналася, що вона до нестями була закохана у нього. Він був неперевершений та неповторний. Це все ж таки Бред Пітт. Також Пелтроу додала, що тоді вони були не готові до шлюбу. Мені було усього 22, і я, відверто кажучи, не знала, що робила. А Бред, він був занадто привабливий для мене. У результаті їх відносини зійшли на нівець, але вони все ж таки змогли залишитись друзями. Розповідаючи про свій другий гучний роман із голівудською зіркою Беном Афліком, відомим за такими стрічками, як «Смерть Супермена», «Дівчина із Джерсі», «Арго», Пелтроу зізналась, що він був не готовий до серйозних стосунків. Коли ви молоді, ви не маєте жодного досвіду у серйозних стосунках та через це не впевнені у собі. І нам здається, якщо ми будемо зустрічатися з красенями, то певною мірою це додасть нам впевненості і характеру. Але це не так, зізналася актриса. Роман Пелтроу та Афліка завершився через кілька років. Як повідомляють західні СМІ, Гвінет знайшла собі нового прихильника – партнера по знімальному майданчику фільму «Закоханий Шекспір» Джозефа Файнса. Згодом, після гучних розривів стосунків зі своїм колишнім, Гвінет познайомилась із своїм майбутнім чоловіком – музикантом групи Coldplay Крісом Мартіном. У подружжя народилася донька Apple та син Мозес. Але у березні минулого 2014 року Кріс Мартін та Гвінет Пелтроу розлучилися. Друзі, поспішаю вас потішити тієї новиною, що з 22 січня відбудеться всеукраїнська прем'єра фільму під загадковою назвою «Одержимість», режисером якої став Дам'єн Шазель. Ця кінострічка отримала гран-прі у категорії «Кращий драматичний фільм» та приз глядацьких симпатій фестивалю «Сандес» у 2014 році. Також цей фільм номінований одразу у 5 категоріях на премію «Оскар» у 2015-му. Кращий фільм, кращий адаптований сценарій, кращий монтаж та монтаж звуку, краща роль другого плану, яка дісталась Джонатану Симмонсу. До речі, актор вже встиг отримати «Золотий глобус» за свою досконалу роботу. Сюжет розгортається навколо головного героя фільму Ендрю, який мріє стати першокласним барабанщиком. Здавалося, от-от його мрія здійсниться. Юнака помічає справжній геній, диригент кращого в країні оркестру. Бажання Ендрю досягти успіху швидко переростає в одержимість, а безжалісний наставник продовжує підштовхувати його все далі і далі за межі людських можливостей. Хто переможе у цьому протистоянні? Дивіться з 22 січня в усіх кінотеатрах країни. Я заставляю людей добиваться большего, чем от них ждут. Это абсолютная необходимость. Я хочу стать лучшим. А значит, нужно больше времени на репетиции, и поэтому мы не можем встречаться. Я не позволю ему издеваться над моим сыном. Вы-то как ему простили то, что он с вами сделал? Нет на свете слова более вредного и опасного, чем «молодец». Камерон Діас, яка нещодавно стала дружиною 35-річного рокера Бенджі Меден, за інформацією західних СМІ, вагітна. Багато хто дивувався, як швидко все розгорнулось. У травні почали зустрічатися, у серпні з'їхалися, у жовтні з'явилася обручка, у січні весілля. І тут, як звичайно, у справу вступили друзі пари, які розкрили секрет такого швидкого шлюбу. На весіллі не пила навіть келиха шампанського, тільки питна вода була на її столику. А брат нареченого Джоел розповів про те, що Діас намагалася оберігати свій живіт, дуже охайно з усіма обіймалася і приділяла неймовірно багато уваги цій області свого тіла. Відповідно, багато гостей зробили висновок, що красуня знаходиться у цікавому положенні. Поки пара ніяк не коментує ці чутки, але, можливо, вже менш ніж за 9 місяців на світ з'явиться нова зірка голівудського кінопростору.
Світ музики, зірок та краси не має меж, тому разом з Music Box News ми будемо продовжувати працювати для вас. До речі, якщо ти хочеш долучитись до творчої команди та стати зіркою каналу Music Box, у тебе є така можливість. Ми оголошуємо кастинг ведучого нового розважального шоу «Пінг-понг». Якщо ти талановитий та вмієш імпровізувати, хочеш бути у курсі усіх шоу-бізнесових новин та спілкуєшся з камерою на «ти», від сьогодні і до 15 лютого надсилай коротку інформацію про себе, фото, і, можливо, саме ти станеш новим телеведучим першого танцювального. Такими були сьогодні новини. 20 січня ми неодмінно побачимось уже дуже скоро. З вами був я, Роман Міхно. Бувайте!